подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. У Миколаєві день народження святкували боги війни. 406-та окрема артилерійська бригада імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова відзначає третю річницю. Її історія почалася ще наприкінці 70-х років минулого століття у Запоріжжі. А ось окремою артилерійською бригадою вона стала вже у Миколаєві під час окупації Криму. Тоді половина офіцерів залишилися вірними присязі та повернулися на материкову Україну. Наразі бригада повністю укомплектована та має чим пишатися. Своє вміння військові сьогодні демонстрували на головній площі міста. Багато людей цікавляться з приводу служити в нашій бригаді. І щоб надати більш детальну інформацію, щоб вони наглядно подивилися за технікою, за умовами проходження контракту, ми вирішили прийти ближче до людей і показати їм це вживу. Гвоздики, гіацинти та акації – це все українська військова арта. На Рівненщині військовослужбовці оперативного командування «Захід» провели тренування з великокаліберною артилерією. Нині на передовій її заборонено застосовувати, але навички втрачати не можна. Як відточують майстерність, бачили і наші кореспонденти. Артилеристи розгорнулися у закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Ворог пішов у наступ. Другий готовий, по основній 18-80. На полі самохідні установки «Гвоздики». Першому одрив стріляти вогонь. Вправляються зі 122-мм снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони захищали Україну на Сході, відпочили 3 місяці і знову до зброї. Буквально пару тижнів назад ми зайшли сюди на полігон для того, щоб удосконалювати наші бойові навички. Неподалік свої позиції зайняли гради. Вони б'ють на 20 кілометрів. Це одна з найпотужніших, в принципі, зброй. Її застосовують для площадних цілей. Зупинити атаку противника, знищити колони противника. Кожен постріл з такої реактивної системи залпового вогню – то ціла багатокрокова операція, кажуть військовослужбовці. Вони мають усе прорахувати, аби потрапити точно у ціль. Похибок бути не може. А зараз, в принципі, вся робота апріорі заключається в такий маленький планшет. Програма спеціальна для роботи з артилерії. Набагато, як то кажуть, спрощує роботу, більша точність і краща влучність і оперативність. На розгортання важкої військової техніки та розрахунків лічені хвилини. Щоб пристати до бою, якщо злажений розрахунок, займає 2 хвилини. Відбій займає 30 хвилин. Батарея буде готова до ведення вогню за 10 хвилин. Іншій частині рівненського полігону – на полі гіацинти. Вона калібр 152,4 мм, стріляє вона на 28 кілометрів, 520 метрів. Ну, рахується одна з найбільших прицепних артилерійських установок. Ані гіацинти, ані акації, ані гвоздики наші військові в бою на сході України проти ворога не використовують. Ця артилерія заборонена Мінськими угодами. Тож поки бійці її випробовують лише на полігонах, аби не втратити навичок. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. 6 разів бойовики обстрілювали позиції об'єднаних сил на Донбасі. Вогонь відкривали із забороненого озброєння, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Неспокійно було поблизу Новотроїцького, Павлополя та Авдіївки. І сьогодні на передовій пройшли масштабні військові навчання. Як усе відбувалося, бачив Ігор Левонок. У них є плани, які передбачають проведення широкомасштабної агресії. Ну і відповідно тренуються сили і засоби, в тому числі і першого удару по об'єктам України. Усе просто. Вони вчаться нападати, а ми вчимося бити агресора. Українське військо на Приморському напрямку провело маневри протиповітряних сил. За легендою навчань, ворожа авіація має завдати удару по військових об'єктах України. Завдання наших сил протиповітряної оборони – не тільки відбити атаку ворожих літаків, а ще й знищити крилаті ракети супротивника, які той випустив вже зі своєї території. Навчання масштабні і під самим носом у ворога. Умови максимально наближені до бойових. Бойове завдання.
всі цілі, які входять в зону поразки зенітно-ракетних комплексів, знищувати. Це українські штурмовики і бомбардувальники, та зараз вони виконують роль супротивника. Солдати на землі дивляться, як можуть поводитися ворожі літаки і гелікоптери у повітрі. Захоплюють цілі і розраховують можливі варіанти повітряних атак. Ракетні комплекси С-300 та Буки – це те, із чим ворогові доведеться зіткнутися при нападі. А зараз в бой вступили зенітно-ракетні комплекси 2С6, які знищують засоби повітряного нападу до 12 кілометрів. Погода благоволить умовному супротивнику. Видимість обмежена. У повітря здіймаються навчальні мішені. Утім, одну за одною їх знищують наші ракети. Стрільби завершені, техніка повертається зі своїх позицій. Станіслав – командир зенітно-ракетного комплексу «Тунгуска». Для нього це перші стрільби такого масштабу. Із завданням впорався, екіпаж випустив дві ракети, обидві в ціль. Ми ще раз, то, що знали, ще раз практично це все відробили, закріпили. Кое-что нам ще підказали, кое-что довернули. Ну, в общем, ми довольні тим, нашими стрільбами ми довольні. Цілі поражені. Ми в цьому переконалися, що навіть з умов низької облачності, на умов дуже такого суцільного туману, комплекси виявили, супроводили і знищили цілі. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Зниклий режисер виставу під такою назвою показали українські студенти у Єврокварталі в Брюсселі. Аби підтримати ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова, як усе було у сюжеті Олена Абрамович. Знімальний майданчик українські студенти розгорнули на площі Шуман під Європейською Радою та Єврокомісією. Продюсери, звукорежисери, оператори, гримери – у кожного своя роль. Всі метушаться та готуються до зйомки. Сцена завмирає після того, як асистент режисера підіймає хлопавку. Усі стоять непорушно кілька хвилин. Без головної постаті на майданчику режисера зйомки неможливі. Коли ми показуємо, що сама ситуація зупинилася, це і про кожного з тих політичних в'язнів, які зараз знаходяться в Росії. Кожна ситуація, з якою вони пов'язані, в нас зупиняється, бо їх в нас немає. Допомогти звільнити сотню українських політичних в'язнів у Росії. З таким закликом приїхали студенти з Чернівців до Брюсселя. Bring back our director! Поверніть нашого режисера – основне гасло. У руках фото Олега Сенцова та плакати з написами «Він не терорист». Він є певною таким особленням взагалі цього феномену, який, здавалося би, як таке може відбуватися в 21-му сторіччі в Європі, в центрі Європи. Такий перформанс у ці дні студенти влаштували не лише в Брюсселі, а й у низці інших столиць. Це є Франція, Чехія, Словаччина, Нідерланди і ще деякі країни Європи, аби охопити якомога більше людей і привернути увагу європейської спільноти до проблеми наших військовополонених. Це є і моряки, і Олег Сенцов, і Гриб, і ще дуже-дуже багато людей, які зараз ув'язнені. Подивитися на демонстрацію прийшов і євродепутат Марк Демесмакер. Для нього тема не нова. Він також не раз стояв на таких акціях із фото Сенцова в руках. Це так само і підтримка моїх зусиль та зусиль багатьох євродепутатів, спрямованих на утримання сильної позиції щодо України та вплив на Єврокомісію і Раду ЄС, щоб вони продовжували тиснути на Росію, аби та відпустила політичних в'язнів. ЄС не раз у різних формах звертався з відповідною вимогою до РФ. У грудні Олегу Сенцову Європарламент присудив премію Сахарова. Відтоді тут висить банер із його фото. Та Сенцов досі у в'язниці, уже майже повних 5 років. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Британії стався напад на авто, посла України невідомий навмисно протаранив легковик, припаркований перед будівлею українського посольства в Лондоні. Інцидент стався близько 10-ї години ранку в районі Голланд-Парк. Поліція заблокувала автівку зловмисника, однак нападник вдарив машину вдруге. У відповідь поліція відкрила вогонь, порушника затримали. Ніхто зі співробітників посольства не постраждав. Наразі з'ясовують особу підозрюваного та мотив скоєного. Варіант теракту не розглядають.
Кілька тижнів тому ми вже розповідали про дії Державної фіскальної служби проти приватної страхової компанії «Арсенал». Фіскали тричі проводили обшуки та відмовлялися повертати вилучене майно. Співробітники компанії звернулися по допомогу до народних депутатів, а адвокати «Арсеналу» пішли до суду. Що з цього вийшло, дивіться в матеріалі наших кореспондентів. Майже рік триває сфабрикована кримінальна справа щодо страхової компанії «Арсенал страхування», що є одним із лідерів на українському ринку. Державна фіскальна служба вдруге зареєструвала провадження, незаконність якого визнана трьома судовими інстанціями. Фіскали вкотре намагаються довести неправомірність дій компанії ще у 2015 та 2016 роках. А от допитують контрагентів, які мають справу із «Арсеналом», починаючи з 2018 року. Так стверджують страховики. По допомогу співробітника «Арсеналу» звернулись до нардепів. Ті зі свого боку направили депутатські звернення до правоохоронців. Трудовий колектив, профспілка звернулась до мене, як представник профспілок у Верховній Раді, взявся захищати їх інтереси. Ми направили відповідні звернення до ДБР, до НАБУ, до Генеральної прокуратури. Маємо відповіді і маємо реакції як міжнародної спільноти, так само правоохоронних органів. Початі відповідні провадження, і найближчим часом керівники ДФС і в Києві, і у Харкові будуть викликані на допити. Тиждень тому народні обранці звернулись до уряду по захист приватної компанії від незаконних дій фіскалів. Я прийшов звернути вашу увагу на старі принципи управління системою ДФС. На превеликий жаль, хоча Міністерство фінансів докладає вже кілька років максимальні зусилля, щоб реформувати систему ДФС, факти говорять про протилежне. Було порушено низку норм КПК і інших законодавчих актів, внаслідок чого майно цих підприємств, по ним були порушені кримінальні справи, їхнє майно було ізъято, вибачте, за русизм, і незаконно утримується уже більше законного терміну в кілька разів. На засіданні уряду прем'єр доручив розібратися в ситуації. Прошу вашої реакції, пане прем'єр. Дякую. Я прошу секретаріат, опрацюйте можливі нашу реакцію, запропонуйте варіант. Аби домогтися справедливості та повернути вилучені речі, адвокати компанії також подали позов до суду. Випадок набув резонансу та привернув увагу громадських активістів. Перед слуханням справи у Шевченківському суді Києва вони влаштували мирну акцію. Я символізую такий посил, тобто смерть корупціонерам. Ну, це символічно, звісно. Ми не хочемо, щоб комусь зашкодили, якогось здоров'ю чи життю. Але ми вважаємо, що корупціонери мають відповідати по закону. Офіс великих платників податків, а саме слідчий Зам'ятін Антон, не отримав дозволу на проведення обшуку від Шевченківського районного суду. Він, оскільки був в Харкові дуже багато часу, він звернувся до Харківського суду. Вже ж слідчий надав йому там вже дозвіл. З цим дозволом ухвалу він вже прийшов до «Арсенал страхування» під час проведення обшуку. За останні кілька місяців слідчого офісу великих платників податків 4 рази влаштовували незаконні обшуки не лише в офісі компанії, а й у помешканнях її засновників. Активісти запевняють, слідчі дії проводили з порушенням закону. 34 години поспіль без оперативної відеофіксації. Нам на гарячу лінію позвонили в стоп-кор. И приехав, мы видели, что не пускали, во-первых, адвокатов, во-вторых, работники, которых отпустили все-таки, рассказывали, что это женщины. Их обыскивали мужчины, и ну, по закону должны женщины обыскивать, и при выходе полностью личные вещи проверяли все полностью. На судове засідання за скаргу адвокатів компанії «Арсенал» головний слідчий у справі Антон Зам'ятін так і не з'явився. У листі він пояснив, мовляв, йому не вистачило часу на ознайомлення із матеріалами справи. Хоча Зам'ятін був слідчим від самого початку. Також він не призначив собі заміну. Це системна позиція сторони, а точніше органу досудового розслідування. Приходити в явно програшні судові засідання, де є арбітр, де є суд, який повинен розібратися по суті і ухвалити рішення іменем України на підставі закону, це їм не вигідно. Коли вони проводять слідчі дії, обшуки і ще щось, і самі безпосередньо можуть приймати ті чи інші рішення, тобто від них це залежить, вони це і роблять. А тут
треба доводити свої доводи, свої аргументи згідно з законом перед судом. Враховуючи те, що слідчий Замятін проігнорував судові засідання, а незаконні дії фіскалів не припинилися, суд ухвалив рішення на користь страховиків. Тимчасово очне майно повернути власникам майна або їм представникам. Ухвала скарги не підлягає. Тепер на черзі захист прав потерпілих від дій ДФС. Адвокати «Арсеналу» намагатимуться довести невинуватість компанії та її контрагентів. Перш за все, нам потрібно повернути майно, яке незаконно вилучено. Тому що, як ми вже акцентували в ході судового розгляду, майно вилучено близько 16 суб'єктів господарювання, однієї фізичної особи. І це первинні документи, це бухгалтерські документи. І також будемо представляти потерпілих у кримінальних провадженнях, досудове розслідування, яких здійснюється органами ДБР, для того, щоб вони всебічно і об'єктивно встановили істину в даному кримінальному провадженні. Чи вдасться підприємцям відстояти свої права у суді? Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Остапчук та Олег Рябовол. Подробиці телеканал «Інтер». Більше тисячі українців-лібералів сьогодні обговорювали напрямки подальшого розвитку держави. На їхню думку, головним пріоритетом для країни має бути громадянин, його права та свободи. Про що ще говорили, дивіться в нашому матеріалі. ВВП Німеччини сягає майже 4 трильйонів доларів, а Україна ледве перетинає позначку у 110 мільярдів. З такої цифри у Києві розпочали свій форум українські ліберали. Всі розуміють правила гри і всі за ними чесно грають. Це вигідно. Коли правила змінюються постійно, змінюються не вами, вигравати в цій грі неможливо. І тому з цієї гри просто йдуть. З цієї гри ввалять. Для того, щоб Україна розвивалася, дуже важливо, щоб максимально велика кількість людей зараз обрала для себе активну модель поведінки, щоб вони діяли. Понад тисячі громадян, політичних експертів та представників бізнесу підбили підсумки останніх 5 років в Україні та обговорили подальші напрямки розвитку держави. Учасники заходу окреслили так звані червоні лінії для майбутнього президента, які не можна переступати. Майбутній президент, він точно стикнеться з рядом дуже великих викликів. Перший – це війна. Друге – це ризик дефолту. Ми дійсно не дуже далеко від нього відійшли. Третє – це олігархи. Потрібно розв'язувати цю проблему олігархів. Четверте – це втеча робочої сили. Всі це відчувають. Колосальна проблема на всіх рівнях. Все це негативно відобразиться на суспільстві. Організатори форуму написали відкритий лист кандидатам у президенти, так званий маніфест українських ліберальних сил, в якому окреслили принципи, на яких має ґрунтуватись сучасне суспільство. То ми зробили 3 блоки. Це безпека, справедливість і економічна свобода. І в кожному блоці ми дали по 2 пункти. Тобто в питанні безпеки – це курс на ЄС і НАТО. Друге – це повернення окупованих територій на наших умовах. В блоці справедливість. Ключове – це повернути довіру до суду шляхом оновлення взагалі суддівського корпусу. І друге – це таки запустити дійсно боротьбу з корупцією. У підсумку ліберали оголосили, що не менш важливим за вибори президента є майбутні вибори парламенту. Сьогодні фактично проголосити про те, що реальний справжній вибір, перед яким стикається сучасне суспільство українське, це вибір значно більше, ніж просто за когось кандидатів голосувати. Це вибір майбутнього України. І ми сьогодні проголосили, що буде створюватися політична партія, люди важливі, і установчі збори пройдуть 18 травня в цьому році. Ірина Розова, Василь Меневщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Парламент став на захист зведення житлового комплексу «Патріотика» на Озерах, що на столичних Осокорках. Дії київських чиновників, які блокують будівництво, тепер вивчатимуть силовики. За дорученням прем'єр-міністра України тему продовжить Даніл Снісар. Кілька сот інвесторів компанії «Аркада Будівництво» напередодні зібралися під стінами Верховної Ради. Вкладники вимагали від депутатів сприяти захисту інтересів 500 сімей, які чекають на зведення житлового масиву «Патріотика» на Озерах. Використовує своїх ручних псевдоактивістів, рейдерят. Діло це можливо, щоб законного застройщика зробити незаконним. На суші вони єдині. Таких случаїв по Києву огромне кількість. Наш забудовник вийшов на будівельну раду, продемонстрував свій проєкт. Будівельна рада його підтримала, але запропонувала внести деякі правки. Забудовник погодився внести ці
правки, але продовжив будівництво, адже там ті правки не передбачали цілком зміну цього проєкту. Боротьба із рейдерськими діями псевдоактивістів триває вже більше року. Протягом цього часу родини інвесторів кілька разів відбивали спроби найнятих тітушок захопити будівельний майданчик на Осокорках. Тоді земельною ділянкою зненацька зацікавилися у владних кабінетах і вирішили позбавити контакт Будсервіс та Аркада Будівництво права на законне будівництво. Свої інтереси забудовник і інвестори успішно відстоювали у судах. Тяганина триває й досі. На розгляді більше 10 позовів проти незаконних дій владної верхівки столиці. Я взагалі не уявляю, як Київ, місто, яке має залучати інвестиції при такій ситуації, коли забудовника просто, майже силоміць, безправно, просто прибирають з території забудови. Це аномально і для європейської столиці це просто неможливо уявити. На сьогоднішній день просто в будівельній сфері відбувається маніпуляція. І в даному питанні у нас існує двійний стандарт. Конечно, неприемлемо, когда административный ресурс подключается в эти процессы. Непонятно, почему люди, которые дают рабочие места и как бы платят налоги, ущемляются их права. У парламенті людей почули, до інвесторів вийшли нардепи від радикальної партії. У поліцилі розробили проєкт постанови про захист законних інтересів громадян України та суб'єктів підприємницької діяльності при здійсненні житлового будівництва «Осокорки Центральні». Я добиватиму, щоб парламент його розглянув, тому що коли для влади люди – це ніщо, для нас це головний пріоритет. Більше 500 сімей вклали свої гроші за кожної з цих сімей. Діти, батьки і ті, хто хочуть отримати житло. Ми будемо вас захищати. Про незаконні дії київської влади нардепи говорили під час години запитань до уряду. Київська влада незаконно забирає у будівельника ділянку, яка відведена. Є всі дозволи. Просимо дати доручення всім силовим структурам розібратися з цією незаконною ситуацією, припинити рейдерство. Легальне будівництво має бути завершено, громадяни мають отримати своє законне житло. Урядовці стали на захист патріотики на озерах. Розібратися у ситуації пообіцяв прем'єр-міністр. Володимир Гройсман також направив звернення до силових структур щодо рейдерських атак на будмайданчик. Я глибоко переконаний у тому, що звернення до міського голови має бути достатньо для того, щоб він об'єктивно розібрався. Я звернув, щоб детально розібрались і максимально вжили заходів. Конфлікт навколо Осокорків вже негативно вплинув на імідж Києва, стверджують експерти. Через чиновницьку корупцію столиця залишається без серйозних інвестицій. На захист проєкту «Патріотика на озерах» стали гравці міжнародного бізнесу. Питання тепер вирішують на рівні Міжнародної торгової палати. Посередині березня у нас було відповідне засідання комітету з питань взаємодії з владою і надійшли конкретні питання. Наприклад, була заява від приватних інвесторів такого проєкту «Патріотика на озера». Зараз це питання, воно відповідно до тої інформації, що надійшла до Міжнародної торгової палати, вона вже пройшла певний судовий процес. Ми можемо створити умови нормального діалогу, тому що цей конфлікт, який виходить у публічний простір, він відлякує іноземних інвесторів від країни. Хватить стелити червону доріжку кредитам. Потрібно зробити інвестиційний безвіз. Потрібно червону доріжку постелити інвесторам з поклоном до них, з повагою і з гарантіями виконання законів. Тому що право власності у нас під небезпекою. Ви дивіться, скільки рейдерських захоплень. Закони змінюються, і навіть ми тут в Україні не співаємо відслідковувати, як часто вони змінюються. А що вже говорити про іноземних інвесторів? Вони не розуміють, що проходить в країні, в якій, до речі, йде війна. Тому це надзвичайно велика проблема, але її можна вирішити. У Федерації роботодавців України вважають, що підтримка українських інвесторів відкриє вікно для реалізації міжнародних проєктів. А це, зі свого боку, сприятиме створенню нових робочих місць і збільшить ВВП країни щонайменше удвічі. Даніл Снісер, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал «Інтер».
Законне будівництво блокують, незаконному потурають. У Солом'янському районі на замовлення КМДА почали зведення висотки за кілька метрів від школи та дитячого садочка. 23-поверхівку будують майже впритул до навчальних закладів на Платонівському провулку. За словами громадських активістів, кран працює над дахом школи. Це вже призвело до часткової руйнації найближчих будівель. Дитсадок тепер під загрозою закриття. Місцеві жителі неодноразово скаржилися міським чиновникам, та все марно. І тільки після звернення активістів до правоохоронних органів там розпочали кримінальне провадження. Мої діти навчалися у цій школі. Був лад. Зараз бардак. Я ще ви глянете, вчора вивезли мусор. 400 тонн. Да, вказали, скільки? Да. Звідкіля? Дах тече. Тече, якщо зійдете до груп, побачите. Дітям руйнація йде. Всіх просили одного директора, другого директора, всіх заступників, голову, батьки писали, дзвонили. Дуже багато вимог було. Ніхто не реагує. Проходить комісія, нині всі заговорюються, приносяться питання. Ніхто нічого не чує. То ми наразі просимо, щоб нарешті там садочок не закривали ні в якому випадку. Будь ласка, поверніть школу, поверніть сад, який тут був. Будь ласка, поверніть усе. Зробіть у школі басейн. Все ж для школи. Православні віряни східного обряду вже готуються до Великодня. Напередодні свята у Києво-Печерській лавні проходять богослужіння, які саме, дивіться далі. Сьогодні в Києво-Печерській лаврі незвичайна служба. На це вказує те, що двері храму рівно о 5-й вечора зачинили. І ані увійти, ані вийти тепер не можна. Тут відбувається соборування. Щодо цього дійства існує багато міфів. Дехто вважає, що це необхідно, якщо людина при смерті. Ні ні одного таїнства, яке було призначене для смерті. Всі таїнства дані чоловіку для здоров'я. Таїнство єлі освящення, єлі соборування прощаються всі гріхи, который человек не помнит от 7 лет. Не те, которые он утаил, а у нас множество повседневных грехов, тех грехов, которые мы не придаем никакого значения. Відмінність такої служби від повсякденної в тому, що під час соборування 7 разів поспіль читають Євангеліє і освячують олію з вином. І навіть священнослужителів має бути 7. Хто вважає, що відбувається це лише раз на рік. Та усе це міфи, зазначає намісник Києво-Печерської лаври. Може бути і 20, якщо тисяча чоловік собориться, як в нас вірне воскресіння 1500, то там 7 чоловіками не обійдешся. І чоловік помазується, читається, як я вже сказав, множество молитв, багато молитв, які дають чоловіку здоров'я. Говорять, один раз можна лише тільки в год. Це неправильне мислення. Всі таїнства дані чоловіку неоднократно. Не соборуються тільки діти, яким нет 7 років, у них нет гріха. До слова, це таїнство бере початок з 15 століття і вважається одним із найважливіших у православній церкві. Тільки знають про це не всі, але ті, хто знає, відвідують таку службу хоча б раз на рік для власного заспокоєння. Хожу на соборування кожен рік, тому що це необхідне таїнство, яке має пройти кожен християнин. Несмотря на то, что мы, в общем-то, сейчас и здоровы, и благополучны, и так далее, но все равно никто не застрахован от того, что мы в любой момент можем предстать перед Всевышним. Таинство покаяния дано человеку для переосмысления своей жизни. До того ж, вважається, що пройти соборування – це фактично підготуватись до Великодня. Юлія Жешко, Максим Чеплін, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.